сьогодні говоримо про актуальні питання з життя країни і Сумського району, і наш співрозмовник, голова Сумської районної державної адміністрації Геннадій Дорошенко. Геннадій Володимирович, вітаю вас. Давайте почнемо з головної події. 20 травня відбулася інаугурація новообраного президента Володимира Зеленського. І от я вже бачу перший, скажімо, такий крок, да, з того заклику, який він звернув, з яким він звернувся до всіх керівників, не мати в жодному кабінеті його портрета. От у вас портретів президента немає. Що натомість? Враховують, що ми вертикаль влади. І поки що інших команд не було, крім того, що Кабміну взяти ручку і написати на звільнення, ми виконали по портрету. Я вважаю, це і по-людськи вірно, і, мабуть, і по-християнськи. Не сотворі собі кумір. Єдиний, де я не згоден, в державних кабінетах чіпляти чи ставити портрети своїх дітей. Я думаю, це потрібно робити десь в сімейному колі. Тут ми повинні думати значно глибше, значно більше. І ми мали можливість, ви бачите, календар, який дуже боляче дивитись, я ледве звик. Це очима дітей загиблих кіборгів. І коли полистаєте, потім подивитеся в оченята цих дітей, то, звичайно, просто так дивитись дуже-дуже важко. Оце, мабуть, найбільші очі, куди ми, як чиновники, повинні дивитись, а не в очі своїх дітей. Я завжди жартую, чого у нас отут зморшки. Тому що, як приходиш додому, дружина що каже? А гроші приніс? А ми кажемо, які гроші? Так і діти, що ті, що ці, чекають одного – щастя. А давайте от продовжимо розмову про гроші. Зараз ми маємо травень, уже п'ятий місяць, і сьогодні у всіх структурах, да, підбивають підсумки виконання бюджету в першому кварталі. Ну, як найбільший район, і там, де є найбільше територіальних громад об'єднаних, які мають свої бюджети, от яка ситуація зараз із виконанням бюджету, і може зразу паралельно питання про те, що вже з кінця минулого року безперервно випливає на порядок денний, це те, що у Сумах нарікають на те, що вивели юридичну реєстрацію підприємств комунальної власності обласної у райони, і від цього бюджет дуже втратив. А що скажете ви, скільки підприємств зареєстровано у вас, і наскільки це збагатило ваш районний бюджет? Ми плануємо в червні сесію, у нас перевиконання буде більшим 109% більше. Тому район динамічно розвивається, кошти були, є і будуть. Що скажу за місто Суми? Ну, коли коректно говорити, там можна підійти більш з економічної точки зору. І ми в минулому році обговорювали це і з мером, першим заступником. Велась мова з фінансистами. Адже в них і так Кабмін знімає то 70 мільйонів, то 110 і забирає. Тобто в них з бюджетом дуже добре. А от щоб Кабмін не забирав, я ще тоді просив, давайте в Сумському районі є куди вкласти гроші. Ви, будь ласка, ці 110 мільйонів нам, а ми вам їх, вони п'ють не в Київ. Скажете 70, 70, 80, 80, ми вам повернемо, і вам додатково будуть ці гроші. Лисенко пообіцяв, що ми десь червні-липні до цього питання підійдемо. Це буде по-господарськи. Відносно нинішніх конфліктів. Мені воно дуже не подобається і в силу мого віку, і в силу досвіду. Ну, оці передавати якісь вітання, то через сесії, то через телебачення, то через газету, то через радіо. Я маю на увазі не Сумський район, а в цілому. Ну, це уділ слабих. Або коли нічого сказати, коли сісти і дивитись один одному в очі. Ну, трішки не солідно, ну, трішки не солідно. І воно не приносить плюсів нікому. Ні на тих, кого звинувачують, ні тих, кого звинувачують. Бо і ті знаходять якісь аргументи. І вибачте, воно мені нагадує, як в Росії, забув, яка ж область, де утворили
кожного року такий вид змагання. Коров'ячі какашками кидались то далі. Оце мені нагадує те саме. Відносно ролі і місця району. По-перше, ми не просили, щоб нам перераховували обласні комунальні заклади. По-друге, з нами не доусужилися порадитись, а які саме перерахувати, які підприємства і на яку суму. І коли я побачив, що із так званих 74 мільйонів нам за рік достанеться 10-12%, перше, що я зробив, я набрав токаря Володимира Миколаївича, а що за цирк? Або вже в равних пропорціях, або раз ми більше, район більше. А чого нам отакечко? Це так, ліж би в конфлікт тягти в якийсь. Тому нас не почули. Я звертався ще раз, знову не почули. Нам це не вигідно. Чому не вигідно? Я хочу, щоб це було чесно. А чесно зараз ви почуєте. От 2 мільйони 870 перерахували. По листу токаря ми вже назад відправили майже 1,5 мільйона цим комунальним закладам. 50% від того, що вони перерахували. Так. Да. Да. Хто в філармонію ходить, хто в інші заклади ходить? Що, жителі Сумського району? Ні, жителі міста Суми. 80-90% ці кошти повернули жителям міста Суми. Друге, останню різницю. Ми хочемо придбати новий ліфт у центральну районну клінічну лікарню. Ліфт буде на Баланському поставлений, місту Суми. Адже і приміщення знаходиться, є власністю громади міста Суми. Тобто, фактично, те, що ми за перший квартал отримали, ми 100% повертаємо жителям міста Суми. І коли я з Лисенком говорив про це, кажу, давай добро, бо майно то твоє. Він мені сказав, Геннадій Володимирович, це сверхпорядно і класно. Я згоден, для жителів міста Суми і класно, і сверхпорядно. Гарно, тому що зараз по цій реформі ми ж і приміщення районної лікарні повертаємо місту Суми, так як воно їхня власність. Мене інше більше хвилює жителів району. Я піднімав уже цей на колегії обласної ради. Клочко підтримав, Акперів підтримав. Я говорив уже з Берьозіном, головою бюджетної комісії. Я говорив з Токарем. Всі кивають, всі слухають. Але не чують. Чому? Оцю дрібну міжусобицьку якусь настягли, не питаючись. А я говорю, не треба нам цих дурниць. Ми багатий, потужний район. Ми більше 40 мільйонів аналогічних перераховуємо коштів, тобто з податку на доходи фізичних осіб, в обласний бюджет. Друзі, не треба нам, щоб ви віддавали нам всі назад. Ви віддайте нам хоч би 50% ці 20 мільйонів. І ми не потребуємо ніяких дрібних подачок з конфліктами. А інші вже віддавайте на СБУ, ямпуль чи куди вважаєте. Ну вас почули? Нас не почули і не хочуть чути. Але я офіційно заявляю, Володимир Миколаївич, раз не змогли ви нам в рівних пропорціях Краснополю, Білопіллю дати комунальних закладів, хай це напівжартома, напівсерйоз, будь ласка, заберіть їх назад, ми в них не потребуємо. Ви нам віддайте 50% тих коштів, які ми чесно заробляємо, ПДФО. Віддайте і вважайте це. Звертаюсь до депутатів, до тих, що закріплені за Сумським районом, не тільки вибрані. Вважайте, це мій офіційна позиція, яка підтримується нами всіма. Геннадій Володимирович, а от дивіться, дзеркальна ситуація – це те, що підприємства, які працюють в Сумському районі, але зареєстровані юридично в місті Суми, є такі? І яка тут ситуація? Які тут повернення? Яка взаємодія фінансова? Зараз розповім. Вона теж дзеркально, але розуміється по-іншому. По цих комунальних, ось лист від токаря, де він просив ці 1,5 мільйони, я показав. А ось листи відповіді
підписані мною глибоко поважним Войтенко Володимиром Володимировичем. Про що йде мова? Я нещодавно з ним вів мову, аналогічна така розмова, що всі дивляться, що Сумський район багатий. Але, друзі, ви ж дивитесь тільки на доходну частину. А чому ви не дивитесь на затрати? Що у нас по території деяких районів ми в 4 рази більші. У нас більше населення, у нас більше шкіл, у нас більше лікарень, у нас більше дитячих садочків, у нас більше спортивних. А площа доріг яка? Тому не треба дивитися на доходи, треба дивитись, що наші люди нічим не гірші інших районів. І ми потребуємо відродження села. А я повторюю, з нас 100% ПДФО забирають і ділять між іншими районами. Ми любимо всі райони. Ну, майте ж якусь повагу. Голисві ближче. Голисві ближче, майте ж якусь повагу до нас. Ви нам підсуєте чіпуку оцю конфліктну, але не віддаєте те, що ми заробили. Так от, повертаюсь до розмови з Войтенко. Я їм привів приклад, що Володимир Володимирович, почуй мене. Я розумію вас, як господарників, керівників, і я за свій же район переживаю. Я ж теж економіку рахую. Наприклад, у нас в Стецьковці, в Радковці батальйон 15. Ми шефи, ми платимо допомогу, надаємо все, що тільки можемо, а вони податки платили в місто Конотоп. Ну, де тут нормально? Візьмемо слідчий ізолятор тюрму. Косовщинське вважалось і вважається. На всі виклики виїжджає оперативна група Сумського райвідділу. Кошти платили з міста Суми. А от такі листи допоможіть сюди. Нам же теж їх звідкись брати, адже не порівняти доходи сільських рад з міськими, так, підприємствами з усім. І привів приклад Національну поліцію. Говорю, ну от дивися, зареєстровані які всі ми в місті Суми. Мільйонні податки вони перерахують місто Суми. Але коли вони звернуться, місто Суми не допоможе. Ми вже 2 мільйони 800 надали допомоги тільки райвідділу. Це і ремонт приміщень, це і комп'ютери, це і одягли обули, це відремонтували машини, це системи, це відеокамери, це ГСМ. У нас зараз ми зуміли добитися з ними, що не то, що як раніше через тиждень виїжджали на виклик, у нас круглосуточно 4 автомобілі патрулює. А податки, повторюю, туди. Ну як таке може бути? На що Володимир Володимирович мені сказав геніальну думку, і я на телебачення кажу, поважаю, ціню, респект, жму руку. І думаю, що коли цей принцип буде примінено не тільки до міста Сум, ми просили й до Сумського району. От тоді оце буде по-партнерськи, по-людськи. Адже де-юро ми поки що різні, а де-факто і Сумський район, і місто Суми – це вже давно живий єдиний організм. Так от, до чого я підвожу? Принцип Володимир сказав такий, що адже вони живуть у місті Суми і користуються послугами ті, що надає місто Суми. Правда, правда. Але більшість цих послуг, ми ж розуміємо, платне. І вода, так, і світло, і тепло, і інші. Але заперечувати не буду. Ця формула дуже підходить нам. Адже тисячі жителів Сумського району живуть у нас в Сумському районі, а працюють і платять податки в місті Суми. І виходячи з цього, ми ще 2 роки тому порахували тільки дитячі садочки, ми ж надаємо їм послуги і медичні, і культурні, як ми говоримо, і інфраструктурні, і дитячі садочки, і школи. Так от ще 2 роки тому ми зробили комісії депутатські всі детальний аналіз, які послуги тільки по дитячих садочках і по школах ми надаємо таким батькам і їхнім сім'ям. Повторюю, 2 роки тому це була сума близько 27 мільйонів. Сьогодні, я думаю, вона вже за 40 мільйонів. Це колосальні гроші. Так. Тому
Плюс ми ж можемо згадати, воду беруть. То Карибський водозабор, мусор у Бобрику. Скидається вода грязна куди? Старе село і багато-багато чого іншого. Ми вже єдиний цілий механізм. І нам зараз затівати якусь ссору один з одному, кудись тикати, кому щось, ну воно не солідно. Але, повторюю, мені дуже сподобалась позиція Володимира Володимировича. Давайте на неї перейдемо. З іншими районами працюйте, як вважаєте, а ми вас дуже підтримуємо, що податки повинні платитися по місту проживання. Зрозуміло, держава так зробила, що податки платити неможливо, але ми будемо дуже вдячні місту Суми, коли вони нам заплатять за ці послуги, ці кошти. І не треба нам жодного підприємства з міста Суми. Не то, що в районі, а навіть і близько можемо до району їх не запрошувати. По-іншому ж, зрозумійте мене, ну нам вже теж треба за щось жити. І у нас не такі великі доходи, і з нас сотні мільйонів Київ надлишків не знімає. Побажання залишатись людьми, залишатись поважними людьми і старатись відноситись до інших так, як би ми хотіли, щоб відносились до нас. Бо без цього не буде ані зрозуміння, ані щастя. По грошах, по цифрах я назвав чітко. Я готовий вам віддати оці листи, копії, ви їх побачите. Але я не думаю, що хтось буде заперечувати, коли це дійсність. Геннадій Володимирович, ще одне запитання. Ви маєте величезний управлінський досвід, тому що працювали в столиці, в адміністрації президента. А в 98-му році, якщо я не помиляюсь, ви захистили дисертацію на тему залучення інвестицій у регіони, да, не в столицю, а саме от віддалені регіони. На сьогодні, от в тій економічній, політичній ситуації, яка є в Україні, чи допомагають вам ці знання, і, а може якась інша є така особливість, яка, от, ну скажімо, впливає на процес залучення інвестицій? І наскільки успішний в цьому, в цій роботі Сумський район? Ну, коли глянути, скільки в нас коштів залучено, то я дивився, на цій сесії ми ділили вже, мабуть, 1/5 власні зароблені і залучені. Можна сказати, успішні. Але, на жаль, залишилось. Держава не зуміла перебороти таке розуміння, як людський фактор. Я пам'ятаю, 26 грудня 98 року, як я захищався, і потім, коли я попав в адміністрацію управління справами президента, я цією кандидатською носився як дурень із ступами. Тому що мені хотілося залучити інвестиції в так званий ВДНХ. Я дивився по музею колишнього Леніна, українське НГІМ, я дивився спиртовий завод, я дивився наші підсобні господарства, 62-й кінний завод, я дивився Палац Україна, тобто те, що я курирував. І я кругом зіткнувся з однією проблемою. Все гарно виходило, були інвестори, починаючи від Ландау, нашого земляка, він з синами прилітав, мільярдер. Все закінчили, що ми впиралися десь в якусь людинку, яка чогось хотіла. І весь процес гальмував. І все відпадало, тому що, як правило, немерено, безсовісно хтось щось хотів. Я потім спробував цих інвесторів, банкірів принацілити на Сумський район, на Сумську область, вибачте. І мені тоді декілька чоловік в один голос сказали, а ну повтори прізвище губернатора вашого. І тоді мені дійшло, що людський фактор понад усе. На сьогоднішній день оце галас, який зараз чинився, він не красе ні Сумський район, ні область, ні місто Суми. Керівники всі, між собою ми дружимо, між собою спілкуємося. Треба десь і збігаємося, як кажуть, і чаю поп'ємо. І це так зараз розколихувати примітивну ситуацію.
Ну, мені смішнувато. Може, з позиції мого віку, може, ще щогось. Тому наука, коли люди не хочуть жити по певних законах, законах економіки, законах розвитку суспільства, а тільки договорняки і особисті якісь інтереси вирішення, ніколи ніяка наука, ніякі соцдосліди, ніякі пропозиції не допоможуть, коли в очах людей сіяє тільки власні інтереси. Поки що наше суспільство має, що має. Недарма в 91-му році ми були четверта країна в Європі, а зараз уже ми після Таджикистану. Повторюю, які ми керівники, така й економіка. І хто б що не говорив, говорять, от взятки там беруть і там беруть. Там, де перша особа не бере взяток, фактично зводиться нулю інше. Бо рано чи пізно про своїх підлеглих знаєш. І або даєш отмашку когось сажать, або як мінімум непойманий виганяєш. І говорити, що із першої особи по тому напрямку ідуть чи якісь роботи, чи якісь події, чи щось до чогось, це абсурд, це чепуха. Це для лохів прикриття. Перша особа, як правило, задіяна кругом. І в гарних справах, і в сірих негативних. Але це вже інша справа. У нас все-таки країна демократична, абсолютно. Народ має право вибирати, кого вважає за потрібним. І будемо сподіватися, що народ нас ніколи не помиляється. Дякую, Геннадію Володимировичу. Ви, мабуть, погодитесь зі мною в тому, що сьогодні, от після інаугурації президента, сьогодні наш політичний істеблішмент буде зайнятий виборами вже парламентськими, які ось-ось уже, да, очевидно, вони відбудуться раніше, ніж у жовтні, але, ну, в принципі, ми подивимось. Я до чого веду, 21 липня. Що сьогодні, власне, все, що відбуватиметься на території, це залежить від керівництва от саме району. Тому я бажаю вам успіху і політичної толерантності, і витримки. Дякую за розмову. Ще раз скажу, закінчуючи. На першому місці прапори в нас не стояли і стоять не будуть. І, я думаю, сільські голови підтвердять, з приводу виборів, я сказав чесно, проводьте, щоб було не соромно, і жодного разу їх з приводу виборів не збирав. Зараз будуть зменшена кількість об'єднаних територіальних громад. Я дуже радий, що Кабінет міністрів нарешті нас почув, що в нас буде не 8 громад, а десь 3 чи 4, і так мусить бути. Тому що ми додемократились, що вже наш апарат в порівнянні з районним вже виріс в 6 раз. І все мало, і мало, і мало. І ще більше проблема. Дуже багатьох напрямках, дуже слабкі кадри. Зараз побачимо, які будуть нові кроки. Які реформи залишаться під назвою реформ і будуть двигатися, які відміняться, тому що мені, в принципі, важко сказати, що було так, крім децентралізації. Я не вважаю, що медична реформа була, я не вважаю, що інші були. Дякую, Геннадію Володимировичу, за нашу розмову.